Страшне. Журналісти 1+1 зафільмували підсвідомість власника телеканалу Коломойського. Знятого відеоматеріалу вистачило на цілу телепрограму. Невигадана історія, як журналісти українських сенсацій побували на таємному спіритичному сеансі під Києвом. І ми знаємо, для яких двох відомих політиків влаштовують магічні дійства. Ось же телеканал 1+1, лауреат 79 премій «Телетріумф», показав у програмі «Українські сенсації» типу розслідування про чорних магів та екзорцистів, послугами яких користуються українські політики. Беззаперечні докази того, що політика та магія завжди були поруч. Докази були настільки беззаперечними, що коли їх почали заперечувати, відео швиденько зникло з сайту телеканалу, з ютуб-каналу 1+1 та з інших ресурсів, що транслювали передачу. Але завдяки знайомим магам та ворожкам ми воскресили його з видалених. Щоправда, через декілька днів відео знову з'явилося на ютуб-каналі 1+1. Очевидно, це була спецоперація з воскресіння. Ми на власні очі переконаємося в тому, що політики першої величини використовують таємні обряди для своєї влади. Початок інтригує. Про які обряди йде мова? Принесення в жертву НАБУ найменш рейтингового члена партії? Невигадана історія! Оскільки програма була знята прямо в підсвідомості Коломойського за допомогою окультних камер та магічних об'єктивів, то не дивно, що фігурували в ній політики та чиновники, на яких ображений сам власник телеканалу 1+1 Ігор Коломойський. Під прискіпливим наглядом не перший рік – набожний Порошенко. Також в сюжеті йдеться і про Катерину Рожкову, заступницю голови НБУ, яка займалася націоналізацією Приватбанку. В мережу потрапила переписка сьогоднішньої замглави Нацбанку Катерини Рожкової, в якій чиновниця начебто спілкується із ворожкою Оксаною. Начебто. Яка, як виявиться згодом, і впливає на рішення топ-чиновників. Начебто. Катя, смотрю, ситуація неспокійна. Думаю, 12 свічок нужно ставить. Було повнолуніє. Спасибо. Знімальній групі українських сенсацій вдалося також вийти на справжню чорну магиню і навіть напроситися в гості на сатанинський ритуал. За кілька днів жінка сама телефонує нам і пояснює, сьогодні запланований важливий сеанс, і один із тих потрібних 5 учасників не зможе прийти, а інші зайняті. Ми їй дуже потрібні. Коли ви збираєтесь провести таємний ритуал, про який не потрібно знати широкому загалу, то кого треба на нього запросити? Правильно, журналістів з 1+1. Ці точно нікому не розкажуть. Нашого журналіста вивозять на таємний обряд в ліс. Оператор як зміг наблизився. Продирається крізь хащі, щоб об'єктив камери українських сенсацій зафільмував ледь не наймоторошніші кадри за існування програми. Програма телеканалу 1+1 «Українські сенсації» не наче сатанинська біблія. Ми просто маємо повірити злу на слово. Жінка у чорному пальті, по колу четверо людей, у такому ж вбранні. В центрі кола та сама п'ятикутна зірка. П'ятикутна зірка? То, може, журналіста привезли на з'їзд Комуністичної партії України? Все сходиться. Зірка, комунізм, четверо людей, саме стільки залишилось партійців у КПУ, а в лісі – бо заборонені. Така пентограма в чорній магії – це символ сил пекла. Мороз поза спиною, але в центрі п'ятикутної зірки ми помічаємо фото відомих політиків. Так, стоп. Я терпляче дивився цей символ сил журналістського пекла, але маю спитати, що це за ефект сіточки чи то маски Бджуляра на об'єктиві камери? І чому він то з'являється, то зникає, то знову з'являється? І навіщо взагалі знімати крізь сіточку, якщо у вас прямо над місцем проведення ритуалу висить камера і навколо виставлене студійне світло? Ну, як це зазвичай і робиться на сатанинських месах. Сатаничненько. В це важко повірити, але на фото в центрі п'ятикутної зірки, над якою стоять темні маги, фото екс-нардепа Анатолія Гриценко та сьогоднішнього нардепа з ОПО-блоку Юрія Бойка. Чому на обряді присутня фотографія Бойка, питань не виникає. Ми давно підозрювали його у зв'язках з потайвічними силами. І я б навіть повірив у намагання Анатолія Гриценка зв'язати з чорною магією, якби він просив провести ритуал для вдалого кльову на риболовлі. Але просто зараз відбувається обряд зцілення енергетичного поля цих двох. На носі вибори, не дивно. Так, на носі вибори. Але все одно дивно, що ще за 10 місяців до президентських виборів національний телеканал готовий вкидувати таку ядерну шизофазію про чорних магів, зняту крізь шолом для фехтування. Видовище не для слабодухих. Від побаченого оператор випадково тупцює назад і ненароком стає на гілку, що роздає фатальний для нас звук.
Дивно, що оператор не видав фатальний звук ще на стадії обговорення сценарію цієї маячні, чи взагалі прийому на роботу у проект «Українські сенсації». Саме тоді треба було починати тупцювати назад. Нас викрито. Схоже, нас розкусили. Тільки-но взялися з'ясовувати, як нас і тут викривають. Господи, яка маячня! Вони навіть придумати до кінця нічого не можуть. Їх навіть у власних вигадках викривають. За поясненнями, звичайно, ми звернулися і до тих, хто був в центрі Пентакля. Але, як завжди, почули політичні відмовки. І, мовляв, все, що ми бачили, повна дурня. І за більш глибокою аналітикою ми звернулись за коментарем до чвертьфіналістки 14-го сезону «Битви екстрасенсів» із журналістами «Українських сенсацій» Бафометослави Люциферченко. Бафометю, то дурня це чи не дурня? Завдяки гаданню на старих картах Приватбанку ми зглянемо в майбутнє і побачимо, чи допоможуть такі сюжети Коломойському повернути колишній вплив на українську політику. Ні.